Доброго вечора. Я рада вас вітати на черговому засіданні Вільного університету. І сьогодні в нас в гостях доктор історичних наук Дмитро Миколенко. Це наш лектор вже такий постійний, він читає в нас певний цикл, який пов'язаний з історичною пам'яттю європейських країн. Ну, як на мене, це дуже цікава тема. Ми вже говорили про Німеччину, денацифікацію і її історичну пам'ять. В нас була цікава лекція про Угорщину, ми говорили про Польщу, якщо я не помиляюся. І тепер ми будемо говорити про Францію. І, власне, для України цікаво, які є певні європейські кейси, і що ми можемо для себе в цих кейсах зрозуміти, побачити і якось для себе застосувати. Ну, як завжди, я зроблю вам коротенький анонс. Якщо нічого страшного не станеться у зв'язку з карантином коронавірусу, ми сподіваємось, що в нас буде наступна лекція пані Ганни Старікової, яка є культурологом, і ми давно хочемо її запросити. І ми поговоримо про образ жінки. Власне, ця лекція планувалася до 8 березня, не свята, а Міжнародного дня прав жінок. І ми, власне, поговоримо про жінку. Ще одна об'ява. Післязавтра, 14 березня, науковці святкують День Пі. Ясно, чому це 14 березня, тому що 3.14. Тому раджу вам всім на честь цього дня вживати пироги круглі, тому що пай – це пирог, і математики традиційно святкують за допомогою, як це, з пирогами такими круглими. І коли в нас лекція припала на День Пі, ми теж тут святкували з пирогами. Ну і наукова новина, власне, це коронавірус. Радимо вам всім мити руки. От ми теж відправляємо всіх наших відвідувачів мити руки, тому що основне джерело поширення – це насправді брудні руки, а не повітряно-крапельний шлях. Пам'ятайте про це і більше мити руки. Ну і, власне, я не буду вас затримувати, я передаю слово пану Дмитру. Ще хочу нагадати, лайкайте, поширюйте і заходьте на наш сайт, тому що всі ваші перегляди, всі ваші відвідини – це теж для нас важливо. І можете подивитися попередні лекції пана Дмитра теж на нашому сайті. Слово пану. Вітаю вас, дорогі друзі. Ну, в першу чергу, звісно, хочу подякувати, що запросили в чергове і дали таку можливість уже прочитати цілий, справді, цикл лекцій, присвячених історичній політиці, політиці пам'яті різних країн європейських. Зараз пропоную лекцію, присвячену Франції. Пані Оксана, мені здається, дуже слушно сказала, що це справді дуже цікаві кейси для України, і кожна окремо взята країна по-своєму цікава. І практики реалізації історичної політики, ну, звісно, вони не можуть бути однакові в різних країнах Європи, навіть близьких цивілізаційно один до одного, але тим не менш, все-таки певний досвід вирішення якихось конкретних проблем може бути, звісно, актуальним і для України. Отже, сьогодні Франція. Франція, я назвав сьогоднішню лекцію так трішки поетично, да, між прагматизмом і почуттями. Звісно, політика пам'яті може характеризуватися і емоційністю, може характеризуватися і прагматизмом. Якою ж була політика пам'яті у Франції? Скажу відразу, що політика пам'яті реалізовувалась у Франції, в принципі, ну, починаючи з 19 століття, і ми можемо вважати Францію тією країною, яка одною із перших на європейському континенті, в Європі і загалом у світі почала реалізовувати таку цілеспрямовану систематичну політику пам'яті або історичну політику. Ну і, звісно, були певні періоди реалізації цієї політики, і в різні часи якісь історичні події були ключовими, да, от якраз в дискурсі політичному і в реалізації політики пам'яті. Колись відомий французький дослідник Марк Блок сказав, да, що німці інтенсивніше переживають свої колективні спогади, ніж французи, які здавна схильні керуватися здоровим глуздом. Ну, Марк Блок був французом, да, і ми можемо відразу, так би мовити, запідозрити його в
упередженості. Він міг якось як і в позитивному світлі показати французів. От ми спробуємо перевірити цю тезу. Чи правді так, чи справді французи завжди керувалися у реалізації своєї політики пам'яті здоровим глуздом? Чи може все-таки так само, як і іншим націям, були періоди, коли французи брали на озброєння якісь емоції і справді їх емоції впливали на реалізацію історичної політики. І кілька таких термінологічних аспектів. Я нагадаю, що термін «політика пам'яті» він не такий вже давній. Він народився в середині 80-х років під час великої дискусії історики у Німеччині. Саме тоді постав цей термін, і його застосовували противники відомого історика Нольте для критики його концепції історичної. І от цікаво, французи використовують цей термін «історична політика» або «політика пам'яті», і відразу напрошуються такі порівняння. От які терміни там у Німеччині, у Франції, от ми спробуємо їх порівняти. Нагадаю, що колись я справді цій аудиторії читав лекцію про Німеччину, і у нас буде можливість провести такі певні паралелі. Скажу, що загалом історична політика, такий термін в дискурсі французькому майже не вживається, він майже непомітний. Натомість є інші терміни, про які я вже скажу трішки нижче, але разом із тим хочу підкреслити, що французи є піонерами в плані дослідження політики пам'яті. Вони першими, такі першопроходці, вони справді такі задавали вони тренд у цих дослідженнях. Нагадаю теж, я колись у цій лекції про Німеччину про це згадував, що саме французи відродили цікавість до досліджень студій пам'яті. Саме у Франції вони зародилися. І з легкої руки оцього пана П'єра Нора наприкінці 70-х, на початку 80-х років ці студії стали справді таким європейським трендом і стали дуже популярними. Слідом за французами вони почали досліджувати ці студії, постали в інших країнах Європи, і активно політика пам'яті стала досліджуватися. Чому заслуга П'єра Нора? В першу чергу те, що він розробив концепцію місць пам'яті, я про це вам розказував. І загалом ця фігура дуже знакова в плані реалізації французької політики пам'яті. Я ще кілька разів буду згадувати, повертатися до цього пана, і буду згадувати його в лекції, не тільки у контексті його досліджень і студій, а ще в контексті його громадської позиції, позиції історика. Це буде сюжет, пов'язаний з початком 2000-х років. Але про все по порядку. Французи застосовують інші терміни, я вже сказав, це управління минулим, як ви бачите, борг пам'яті, наприклад. Нагадаю, що німці застосовують таку концепцію опрацювання минулого, французи трішки по-іншому ставлять питання, але це не означає, що ці терміни абсолютно не перетинаються. Це терміни часто густо тотожні і, в принципі, означають одні і ті ж самі практики. Опрацювання минулого, робота з історією, це все є комеморація, все це є політика пам'яті, і це все дуже схожі поняття між собою. Скажу, що одна справа, звісно, досліджувати політику пам'яті. Я вже сказав, що ці студії не такі вже й старі. Тобто десь з середини 80-х років історичну політику починають дуже активно досліджувати. А от сама політика пам'яті, як явище, народилася, звісно, набагато раніше. Я вже казав, що Франція починає реалізовувати систематично свою власну політику пам'яті десь з 19 століття. Звісно, ключовою подією, яка була у розрізі цієї політики, це, звісно, була Велика Французька революція. Знаєте, що Велика Французька революція кінця 18 століття, вона, звісно, була пов'язана з значними дуже політичними, соціально-економічними трансформаціями.
Звісно, навколо цієї події велися дискусії істориків. Ну і саме ця подія, вона і відкрила от початок, дала початок от такої систематичній, такій систематичній політиці пам'яті, історичній політиці у Франції. Я думаю, що це будівлю ви всі знаєте, це пантеон славнозвісний. Скажу, що будували його як церкву, але ви знаєте, що не добудували, да, вчасно, як планували, тому що, по-перше, під час будівництва цієї споруди Суфлон, це головний архітектор, який займався безпосередньо будівництвом цієї церкви, він помирає. Ну, а крім того, ви знаєте, що починається Велика Французька революція, оці всі події, вони в комплексі призвели до того, що ця будівля так і не була освячена як церква, да, так як планували. Ну, а нова революційна влада вирішила зробити тут, ну, таке своєрідне місце пам'яті, да, місце пам'яті пов'язане з Великою Французькою революцією. Фактично, ну, на фасаді, да, цієї будівлі викарбована фраза «Великим людям вдячна вітчизна». Да, от саме з тих подій починається, ну, систематична політика пам'яті. Оце пантеон саме стає центром, да, реалізації цієї політики пам'яті, основним, якщо хочете, місцем пам'яті, да, за П'єром Нора. Ну і скажу, що, звісно, тут це усипальниця, да, відомих французьких людей. Ну і фактично остаточно вона стала такою. Там були перерви, коли цей пантеон ставав церквою, да, потім він знову став усипальницею. Зрештою, з 1885 року він остаточно став усипальницею. Да, от якраз тоді Віктор Гюго тут був захоронений. Ну і першими, хто був захоронений, да, у пантеоні, був Вольтер, як ви бачите, да, от Анаре Марібо, тобто діячі просвітники, да, а також учасники Великої Французької революції. Ну і якраз пантеон був з самого початку і пов'язаний дуже міцно з подіями Великої Французької революції. Скажу, що, ну, тут є різні композиції скульптурні, тут є і Робеспір, і Д'Антон, як ви бачите. Тобто тут представлені різні політичні діячі, які часто густо, ну, ви знаєте, були політичними суперниками, але незважаючи на це, всі вони тут разом. Да? Тут і Марат, і той же самий Лазар Гош, тобто різні діячі, і політики, і військові, і, звісно, представники культури, просвітники. І фактично Велика Французька революція була тим основним, тією основною подією, тією основним історичним явищем, яке застосовувалося впродовж всього 19 століття. Ви знаєте, що в цей період формується і історіографія французька щодо Великої Французької революції, кілька напрямів і течій. І впродовж цього часу велася активна дискусія з приводу того, яке значення для Франції мала ця подія. Але наприкінці ХХ століття постала інша подія, яка почала набувати не менш значущою для реалізації історичної політики. Це Перша світова війна. Перша світова війна. Ви знаєте, що до того була ще франко-пруська війна, але французи про неї згадувати не дуже люблять, адже ви знаєте, що закінчилась вона для Франції не дуже невдало, да, Франція програла цю війну і втратила внаслідок неї і території, і Зас, і Лотарингію. Да, ви знаєте, що ця війна була такою, як для німців Перша світова, да, тобто така, яку не дуже люблять згадувати, да, відповідно, вказаних країнах. От Перша світова війна, вона для Франції виявилася переможною, французи в цій війні перемогли, звісно, не випадково ця війна стала тією подією, яка активно застосовувалась в комеморації. Дуже багато практик, про які ми всі прекрасно знаємо, і про які ви всі прекрасно чули, і, може, навіть брали участь у цих практиках, вони якраз були пов'язані з Францією. Саме у Франції вони були започатковані. Ну, наведу такі прості приклади. Да? Ну, по-перше, скажу, що у Франції офіційним святом, ну, знаєте, що 11 листопада 1918 року було підписано перемир'я. Да? Вона фактично завершила Першу світову війну. 1922 року у Франції
Це стало офіційним святом. Да? Ну і крім того, у зв'язку з Першою світовою війною Франції почали започатковуватися дуже цікаві практики, про які я хочу вам розповісти. Ну, по-перше, почали влаштовувати могили невідомого солдата. Ви знаєте, що дуже багато французів загинуло, там, наприклад, під Верденом, да, під іншими, в інших місцях, да, от, активних бойових дій. Фактично, ідентифікувати загиблих всіх, ну, фактично, це було неможливо. І тому захоронених там, от просто на полі бою, привозили відповідно в спеціальні міста, влаштовували ці могили невідомого солдата. Це практика, яку вигадали у Франції. Потім ці практики були підтримані у Польщі. Ну, ви знаєте, активно застосовувалося і в Радянському Союзі після Другої світової війни. Крім того, таке явище, як вічний огонь, вогонь, да, наприклад, все це якраз практики, які були започатковані у Франції. Це тріумфальна арка, я думаю, що ви прекрасно знаєте. Тут саме поблизу неї от були влаштоване спеціальне місце пам'яті, де якраз захоронили оцих невідомих солдатів, які загинули під Верденом. І скажу, що цей невідомий солдат, він, ну, дуже символічно підходив, да, для комемораційних практик. Чому? Тому що, ну, людина, яка не просто віддала своє життя, а фактично віддала своє ім'я, заради батьківщини, вітчизни, жертвеність така. Ну і це все дуже підходило для реалізації от таких підняття патріотичного духу і для застосування таких комемораційних практик. Ну, крім того, ну, з Першою світовою війною дуже багато різних місць пам'яті, таких цікавих, я думаю, що про них ви хоч раз чули або бачили їх. Ну, наприклад, наведу такі найбільш такі цікаві і трішки екзотичні. Да? Ну, всі прекрасно знаєте, що коли відбувалася битва при Марні, да? Тоді на Західному фронті Першої світової війни французам катастрофічно не вистачало солдат. Да? І ви знаєте, що їх підвозили таксі. Да? Отакі таксі. І от в Парижі є пам'ятник таксі, да? От, автомобілю Рено, які тоді застосовувалися як таксі в Парижі. Вони підвозили солдатів до місця якраз битви. І завдяки цьому французи, ви знаєте, встояли, і не тільки встояли, а трішки відсунули, да, от, німців на схід. І от після цих подій якраз було влаштовано такий пам'ятник, спеціальний таксі. Я не знаю, чи дивилися ви фільм, може він такий дуже популярний. Називається «Довгі заручини». Да, це французький фільм. І там дуже цікаво обіграний цей сюжет з таксі. Там ведеться діалог між учасником бойових дій, людина, яка там безпосередньо бачила війну, да, і генералом, який там служив в тилу, коли відбувалися ці події Першої світової війни. І от у них відбувається такий діалог, коли учасник бойових дій там починає згадувати жахіття війни. Цей генерал, який там служив в тилу, каже: у нас тут в Парижі були справжні жахіття, жодного таксі не могли впіймати, да, щоб доїхати на роботу. От приблизно така історія. Ну і таке місце пам'яті у Парижі, пов'язане з Першою світовою війною, так само є. Ну, але, напевно, найбільш важливе, найбільш складне для французів – це, звісно, Друга світова війна. Колективна пам'ять про неї. Чому? Тому що, ви знаєте прекрасно, що саме Друга світова війна, вона розколола французів. Розколола внаслідок того, що, ви знаєте, частина Франції під час Другої світової війни була окупована Німеччиною. Ну, а на частині постав режим, який співпрацював з нацистською Німеччиною, вішистський режим. Ну і відповідно, ви знаєте, що незважаючи на те, що після Другої світової війни Франція як держава відродилася і нацизм був переможений, за цією пам'яттю колективною, да, про Другу світову війну треба було щось робити. Треба було щось робити. І як французи вирішували цю проблему? От вона, напевно, найбільш важлива, найбільш ключова в нашій сьогоднішній лекції. І, звісно, в першу чергу їй я і хочу присвятити сьогоднішній свій виступ. Не знаю, чи знаєте ви чи ні, але символом Другої світової війни для французів є блакитні волошки. Да? Знаєте, що в Україні цим символом є мак, да?
Цікаво, що Мак прийшов до нас з Польщі, але ви знаєте, що з Польщі він прийшов з країн англосаксонських, да? Тобто з Великої Британії, з Канади, Сполучених Штатів Америки, саме там був започаткований цей символ. У Франції він не застосовується, там зовсім інший символ і зовсім інша символіка. Ну це так просто, щоб вас трішки розважити, але ключові події, звісно, ключові моменти ми зараз з вами обговоримо. Ви знаєте, що найбільш, ну як можна було об'єднати французів після Другої світової війни? Треба було, звісно, взяти на знамена якесь явище, яке б дозволило французів консолідувати. Отаким явищем став, звісно, рух опору. Рух опору. Ви знаєте, що під час Другої світової війни він активно розвивався. І, ну, звісно, далеко не всі французи брали в ньому участь. Далеко не всі його підтримували активно. Були такі, які до нього ставилися абсолютно байдуже, були такі навіть, які засуджували. Але, тим не менш, саме рух опору дуже підходив для тієї того явища, яке може консолідувати, об'єднати французів. Ви знаєте, що після Другої світової війни у Франції, та в цілому, в принципі, упродовж цієї історії, 19-го, початку 20-го століття і міжвоєнного періоду, для неї завжди було характерно доволі жорстке протистояння між лівими і правими. Якщо говорити про післявоєнний період, тобто період після Другої світової війни, то це, звісно, протистояння між голістами і комуністами, да, або соціалістами, між лівими і правими, як я вже сказав. Ну і, звісно, цей рух опору, він дуже підходив, аби влаштувати і тих, і тих. Да? Ви знаєте, що в рухі опору брали участь, в принципі, ну, звісно, і голісти, там праві, звісно, брали участь і комуністи. Тому це була та подія, те явище, яке могло б як примирити політичні сили, які боролися за владу після Другої світової війни. Ну і, звісно, саме вона підіймається на знамена. Ну і саме цьому явищу французи віддавали таку відводили важливу роль для того, щоб консолідуватися і об'єднатися. Ну але все одно було маса проблем, да, які треба було вирішувати після Другої світової війни, і треба було об'єднуватися, і, звісно, тут треба подивитися, як різні політики реалізовували цю історичну політику, яке місце відводили тому ж самому руху опору в різні періоди, і як змінювалась політика пам'яті впродовж правління різних президентів. Ви знаєте, що відразу після Другої світової війни Франція вступила в такий період політичної нестабільності, да, жорсткого протистояння між правими і лівими, як я вже сказав. Незважаючи на те, що певний консенсус правильної реалізації політики пам'яті був досягнутий, але тим не менш у Франції на той час було дуже багато різних політичних проблем. Да? Це і проблема Алжиру, загалом колонії, да, що, знаєте, розпочався процес деколонізації, він серйозно розколов французів. Це не тільки проблема, звісно, колоній, там різні соціально-економічні проблеми, які загострили політичне протистояння. Ну, але більш-менш такі політичні пристрасті починають вщухати за правління Шарля де Голля. Ви знаєте, що він прийшов до влади після доволі глибоких і кардинальних політичних змін. От на попередньому слайді я на цьому наголошував, що ключова роль в реалізації політики пам'яті після 58-го року належить саме французьким президентам. Ви знаєте, що після політичних реформ 58-го року Франція стала президент-парламентською республікою, змішаною, да? Де президенту відводиться дуже важлива роль, наприклад, в формуванні уряду, значний він вплив має і на парламент. Да, тобто, фактично, така модель, вона давала президентові дуже великі повноваження, в тому числі в плані реалізації історичної політики. От з тих часів, от з 58-го року, саме президенту Франції належить ключова роль в задаванні певних трендів в реалізації історичної політики. І в даному випадку Шар де Голль став тим першим президентом от П'ятої республіки, да, який безпосередньо вже впливав і визначав, можемо сказати, основні напрями історичної політики. Ну, якраз упродовж свого президентства, да, от якраз на знаменах
політики пам'яті Франції, звісно, був рух опору. Як я вже казав, сам Шарль де Голь був представником руху опору, і тому, ну, звісно, цей концепт героїзації учасників руху опору, він дуже підходив для того, щоб консолідувати Францію. Цікаво, що французька політика пам'яті, вона не акцентувала увагу, ну, на якихось особистостях і героях руху опору, героїзувалося радше саме явище, да, руху як таке. Да, тобто те явище, яке мало от примирити всіх французів і об'єднати їх в їхньому прагненні, да, от рухатися якомусь одному напряму. Питання з приводу там Голокосту, з приводу вішистського режиму в цей період майже не обговорювалося і не піднімалося. Да? Тобто це ми можемо спостерігати упродовж всього періоду правління Шарля де Голля, цього десятиліття, да? Тобто з 59 по 69 рік. Ну а потім, звісно, були і інші явища, і інші історичні події, які призводили до того, до, так скажімо, до необхідності переосмислити минуле французьке. Знаєте, що після Другої світової війни починається процес деколонізації, він для Франції був дуже болючим. Франція поступово, дуже болісно, да, втрачала свої колонії. Особливо, знаєте, важкою історія була з Індокитаєм і, звісно, з Алжиром. В першу чергу з Алжиром, бо Алжир французи намагалися залишити, да, як заморський департамент, да, у своєму складі. І там було дуже багато колоністів французів, да, етнічних французів. Ну, крім того, велика кількість різних ресурсів, які, ну, це все зумовлювало те, що Франція хотіла залишити, да, от, Алжир у своєму складі. Ну, але ви знаєте, що внаслідок того, що там загострюється політична боротьба, загострюється визвольний рух. Ви знаєте, що Франція там активізує військову присутність, нарощує її, починається там війна. Фактично, ну і фактично саме Шарлю де Голлю довелося вирішувати цю проблему. Фактично Франції потрібна була фігура, яка взяла відповідальність за все, за вирішення проблеми в Алжирі. Да? Тобто оце в умовах, ви знаєте, Четвертої республіки, вона була парламентсько-президентською, ну, такої фігури просто не знайшлося. Шарль де Голль став тією фігурою, яка фактично вирішила цю проблему, алжирську проблему, фактично давши Алжиру, так би мовити, свободу. А тепер треба було якось розуміти, якось щось робити, да, з цією пам'яттю про колоніальне минуле. В умовах, звісно, деколонізації. Звісно, ця проблема деколонізації, вона постала дуже гостро, да, і її активно починають обговорювати, да, в тому числі історики. Бо на той час у Франції, ну, була вже певна традиція, да, от колоніалізму, вона була доволі тривала, і це вже завдання було не просто політиків там обговорювати це, але й істориків. От далі можемо сказати, що саме Друга світова війна, вишистський режим, Голокост, а також саме колоніальне минуле стали тими проблемами, які от французам доведеться вирішувати у подальшому. Ну, і звісно, Перша світова війна. Цікаво, що відразу після Першої світової війни французи були схильні, звісно, звинувачувати Німеччину в тому, що була розв'язана ця війна. Ну, загалом в західній історіографії країн-переможців, да, склалася така традиція звинувачувати там Вільгельма і, звісно, Німецьку імперію в тому, що ця війна була, ну, розв'язана і призвела до таких катастрофічних наслідків для Європи. Але от цікаво, що саме от уже після Другої світової війни починається переосмислення всіх цих речей, в тому числі пов'язаних з Другою світовою війною. Ну, це перед вами П'єр Реновен. Я думаю, що відомий вам історик. До речі, він був учасником Першої світової війни. Він був поранений тяжко під час Першої світової війни, втратив праву руку. Ну, а потім став дуже успішним істориком. Він працював в Сорбоні, да, спочатку директором бібліотеки, потім лектором, професором. Він був потім президентом фонду, Національного фонду політичних наук. І от цікаво, от як французи після Другої світової війни, після оцих всіх страшних речей, які відбулися, да, після цього розколу, після вішистського режиму, після окупації, почали сприймати Першу світову війну, яку раніше вони героїзували активно. Да.
От цікаво, що а П'єр Реновен був тим істориком, який задавав певні тренди, да, от в історичній науці. І він дуже серйозно вплинув на інтерпретацію Першої світової війни, от якраз після завершення Другої світової війни. Да, от в своїх роботах він якраз писав про те, що Перша світова війна вона стала радше причиною таких, знаєте, колективних пристрастей, які вирували в європейських країнах. Пропаганда, агітація, формування такого образу ворога, іншого, в свідомості різних націй, протиставлення один одному, все це призвело до Першої світової війни. Але при цьому Реновен все-таки повністю не відмовився від тієї спадщини міжвоєнного періоду, коли все-таки звинувачували першу чергу Німеччину у Франції в розв'язанні цієї війни. Реновен казав, що у цих колективних пристрастях першу скрипку, звісно, відігравали німці. Да? Саме їхня така пропаганда була суцільна, яка призвела до того, що зрештою європейські країни зіткнулися між собою в такій кровопролитній бійні. Далі більше, да, треба було якось також переосмислювати минуле. Після Першої світової війни вже пройшло вдосталь часу, якраз можна було це все переосмислити, можна було зробити якісь висновки. Саме за правління де Голля в 1968 році у Франції завершило будівництво такого меморіалу на місці славнозвісної битви, да, Верденської битви, де полягло величезна кількість солдатів, да, з обох боків, звісно, з німецької сторони, з французької сторони. Такий от меморіал. Він став якраз справжнім символом, да, місцем пам'яті про Першу світову війну, чи не основним місцем пам'яті про Першу світову війну. Тобто поступово, як ви бачите, от в деголівський період французи зосередились на переосмисленні якраз Першої світової війни. Да? Друга світова війна була таким, річчю, доволі контроверсійно, яку не хотіли піднімати ні історики, ні суспільство. Да? Тобто, в принципі, можемо сказати про те, що так, на знаменах там був рух опору, але більше там якихось питань контроверсійних не чіпали. От Першу світову війну активно переосмислювали. Ситуація трішки зрушилась з цієї от точки, з цього статус-кво, період правління Жоржа Помпіду. Ви знаєте, що в 69-му році він приходить до влади, теж правоцентрист, да, то, в принципі, людина, яка, якщо поглянути там на його ідеологію і на його практики, в принципі, можна його характеризувати як продовжувачем політики Шарля де Голля. І скажу, що от він вже трішки по-іншому інтерпретував політику пам'яті. Він більше, скажімо так, почав говорити про проблемні речі. Да? І він так дуже продемонстрував, да, от ставлення тодішньої влади, чітко і вже показав ставлення тодішньої французької влади до пам'яті про Другу світову війну і, наприклад, про інші події. От зверніть увагу, це його тут на цьому слайді якраз представлена його позиція. Забути про рани, які ділять французів з поваги до Франції. З поваги до Франції. Тобто не обговорювати, да? не провокувати дискусій. Да? В першу чергу тут малася на увазі, звісно, Друга світова війна. Тобто ці речі не чіпати. Ви знаєте, що дуже схожа ситуація, наприклад, в 75-му році сталося і в Іспанії. Можливо, буде нагода, я колись вам розповім про політику пам'яті в Іспанії. Там була така ера забуття своєрідна. Да? Не обговорювати, не піднімати питання, пов'язані з диктатурою Франко, не подразнювати, да, от свідомість там представників, різних представників, угрупувань політичних, там, соціальних верств. Дуже схожа ситуація, в принципі, в період Помпіду. Тобто не чіпаємо, не говоримо, не обговорюємо і залишимо це, так би мовити, в спокої. Але тим не менш, да, французьке суспільство, воно завжди активне, да, і ви знаєте, що ці питання, вони рано чи пізно, очевидно, що постали, да, перед французьким суспільством. Наведу такий дуже красномовний приклад. Саме в 69-му році, от якраз період оцей, коли відбулася зміна влади у Франції, да, приходить Помпіду, було знято фільм «Сум і жалість».
Да? Він дуже показовий. От цей фільм, на відміну від попередніх, які були зняті в період правління Шарля де Голля, він чітко показав, що до руху спротиву французи ставились по-різному. Були французи, які були схильні домовлятися з нацистським режимом, були схильні вступати з ним в колаборацію. Оці ці проблеми вони чітко були показані в цьому фільмі. Якщо ви не дивилися його, рекомендую, подивіться, будь ласка, щоб зрозуміти, напевно, дух тієї епохи. І, на мій погляд, він дуже непогано передає ті настрої, які панували у Франції під час Другої світової війни. Цікаво, що Помпіду він заборонив показ цього фільму. У президента Франції доволі широкі повноваження в цьому плані. Державному телебаченню, тим не менш, цей фільм він привернув увагу французької громадськості, його, звісно, активно обговорювали. Потім французький історик Андрій Руссо назве оцю ситуацію у Франції от після появи цього фільму розбитим дзеркалом. Да? Фактично можемо сказати, що поступово починає руйнуватися ота модель політики пам'яті, яка була започаткована і сформована за де Голля, і починають поступово переглядати. Як ви бачите, ініціатива в принципі в цьому належить якраз французькому суспільству. Да? Тобто ця ініціатива, вона не йшла не від влади. Да? Ще кілька таких важливих моментів періоду правління Помпіду. Це Поль Тюв'є. Я не знаю, чи відома вам ця фігура чи ні. Ви знаєте, що сам Помпіду, він в руху опору участі не брав. І відомий факт, що саме за його правління цей пан був помилуваний. Да? Це колишній керівник міліції режиму Віши, який допомагав шефові гестапо Барб'є. Я буду згадувати цю фігуру ще кілька разів впродовж цієї лекції. Допомагав переслідувати євреїв. І всіляко сприяв прагненням Німеччини знищувати представників цієї нації. Підкреслюю, що за Помпіду він був помилуваний. Да, Помпіду бачав оцей компроміс французький, оцей статус-кво саме в таких речах. Да, саме в таких речах. Тим не менш, ситуація у Франції змінювалася. Да. В 1973 році на полицях французьких книгарень з'явилася отака от книжка. І написав не француз, американець Роберт Паркстон «Франція в період Віши». Ця книжка була написана ще в 64-му році, але французи, перекладена ця книжка була французькою лише 73-го року, і саме тоді французи масово почали з нею знайомитись. Оці книжки вже відкрито почали говорити про французький колабораціонізм. І фактично ця книжка була вже написана на серйозних документальних джерелах, які підтверджували всі ці факти. Звісно, ця ситуація з французьким колабораціонізмом, вона привернула увагу громадськості французів, французької. Французи почали все більше і більше цим питанням цікавитись і його обговорювати. Да? Як же далі з цією ситуацією жити? Далі ви знаєте, що змінилася влада у Франції. Змінилася, скажімо так, без якихось серйозних трансформацій. Да, ви знаєте, що Валері Жискар Дестен, він, в принципі, він був представником все-таки таких правоцентристських сил, тобто ліберальний або правоцентристський, там лібералізм, консерватизм, десь на межі цих ідеологій. Він перебував, да, можемо так сказати. І фактично цікаво подивитися, яку ж позицію він займав, да, чи призвів він до якогось зміни вже політики пам'яті. Чи якось відбилися оці настрої суспільства французького на дії уряду? Чи була якась реакція з боку влади? Цікаво подивитися, яку ж позицію він займав. Цікаво, що він намагався продовжувати оту лінію, яка була започаткована ще за Помпіду. Він загалом вважав, що оця історія тяжка і контроверсійна Другої світової війни, вона є таким тягарем, який не варто тягнути за собою французам, а десь треба його залишити. Він скасував 75-го року урочисте святкування 8 травня.
Ну, цікаво, що ненадовго. Потім, коли, забігаючи наперед, скажу, коли прийшов до влади Мітеран, да, перший соціаліст, президент Франції, він відновить святкування цієї дати. Ну і скажу, що відразу після, ну, фактично, це відбулося в 1981 році, тобто не тривалий час, да, от не святкували. Ну і відоме також звернення Дестена, новорічне, 77-го року, де він так само от задав історію Франції, да, минуле. Він казав про те, що французам не слід піддаватися ревматичним болям історії. Тобто позиція дуже схожа на позицію Помпіду. Як ви бачите, тобто Дестен він намагався продовжувати ту лінію, яка була започаткована за Помпіду. Але все-таки певні подвижки відбулися. Цікаво, що саме за його правління, от незважаючи на цю його позицію, відкрилися французькі архіви. Ви знаєте, що у Франції в цілому діє мораторій 50-річний на використання документів, ну, державного значення. Да? Так от цікаво, що відкрили раніше, да, от документи, які були присвячені Другій світовій війні і вішиському режиму, тобто після 30 років по завершенню Другої світової війни. Ну і фактично це призвело до такого справжнього наукового буму. Да? Тобто почали активно історики вивчати Другу світову війну, вішистський режим, цю ситуацію у Франції за часів Другої світової війни. Все більше і більше говорити про депортацію євреїв. Всі ці речі стали, ну, звісно, привернули увагу громадськості. Саме в 1980 році, так само за правління Дестена, у Франції було створено Інститут сучасної історії. Це фактично перша наукова установа Франції з вивчення новітньої історії. Тобто вже ця установа була націлена на те, щоб вивчати в тому числі і Другу світову війну. Да? І все це дало серйозний поштовх. Незважаючи на таку позицію, да, от Дестена, все-таки з іншого боку, да, ці ініціативи влади вони дали поштовх дуже серйозний до переосмислення минулого. Да? Не знаю, чи очікувала французька влада таку реакцію, коли дозволяла все це робити, але тим не менш очевидно, що, ну, можна було це все предугадати. Да? Тобто, з одного боку, Дестен говорить такі речі, да, спрямовані на те, що давайте там не будемо чіпати історію, а з іншого боку, от відбуваються такі практики, які апріорі сприяли, ну, якраз переосмисленню минулого. Ну і от в цих умовах, звісно, починають з'являтися різні контроверсійні концепції і різні контроверсійні книжки. Не знаю, чи відома вам ця фігура, ну, я думаю, що то, в принципі, про спроби поставити під сумнів факт Голокосту, да, і я думаю, що, звісно, для вас ці факти відомі. Це Робер Феррісон, він якраз написав книжку, де намагався довести, що нацисти не використовували газових камер за часів Другої світової війни. А відтак, ну, він ставив під сумнів сам факт, ну, геноциду. Він казав про те, що дуже багато міфів, пов'язаних з цією подією, що Ізраїль багато цих міфів створив спеціально для того, щоб дискредитувати, ну, сильніше там, ну, наприклад, німців, і в угоду, звісно, Ізраїлю, в угоду там своїй історичній політики і так далі. Він назвав підробкою щоденник Анни Франк, я думаю, що відомо вам, ну, джерело, да? Джерело про Голокост, це дівчина, яка залишила по собі щоденник, і дівчина, яка, ну, яка жила в період Голокосту, і фактично ці свідчення, вони стали дуже важливим джерелом для вивчення Голокосту. Ну і все це дало підстави для того, щоб ну, всі ці речі, да, дали підстави для розслідування. Ну і фактично дуже скоро, да, кілька наукових інституцій довели, що щоденник Анни Франк є правдивим. Ну і скажу, що припущення Феррісона, да, який був зрештою засуджений за звинуваченням у фальсифікації історії, ну, фактично, ну, звісно, поставили під велике знак питання, ну, фактично його розкритикували. Да? До речі, доволі серйозний вирок для нього був, да? Тобто 3 місяці ув'язнення, 21 тисяча франків штрафу. Тобто, фактично, французьке суспільство таким чином реагувало на
спроби поставити під сумнів Голокост. Уже тоді фактично, да, без якоїсь цілеспрямованої політики історичної влади, спрямованої на те, що французи там, ну, каються за Голокост, як німці, тобто нічого такого у Франції не було. Це фактично відбувалося от в таких умовах, коли французька історія тільки почала переосмислюватися. Ну, а далі до влади прийшов Франсуа Мітеран. Да, ви знаєте, що він посів крісла президента в 1981 році і фактично перебував на цій посаді до 1995 року. Це перший, як я вже казав, згадував в цій лекції, президент-соціаліст, президент П'ятої республіки соціаліст. Ну і скажу, що от за його правління, за його президентство політика пам'яті, історична політика Франції дуже серйозно активізувалася. В який бік і в який напрям, давайте зараз будемо з вами розбиратися і познайомлю вас з цим. Скажу, що саме за його правління, от фактично співпало так, да, що його там перебування при владі, воно співало там черговою річницею революції, да, яка дуже помпезно святкувалася у Франції. Ну і скажу, що в цьому питанні щодо французької революції, знаєте, що французька революція, звісно, була пов'язана з різними явищами історичними, в тому числі з терором, жорстким політичним протистоянням і так далі, тому подібне. Ну і, звісно, Франсуа Мітеран, він от на цих урочистостях, в своїх промовах, він послідовно доводив тезу про те, що саме Велика Французька революція відкрила французам шлях до громадських демократичних прав, прав людини і відкрила дорогу Франції до встановлення демократії. От приблизно такі речі, вони були, ну, трендовими для Франсуа Мітерана. Ну, а далі інші речі, да, інші речі, звісно, пов'язані з Першою світовою війною і, що головне, з Другою світовою війною. Ну, перше, першу чергу, звісно, Перша світова війна. Скажу відразу, що от коли фактично з моменту, коли французький президент, новий французький президент посів посаду, він відразу задекларував своє, так би мовити, активне ставлення до історії. Він одразу відвідав Пантеон. Він, звісно, там промова була, да, відповідна. Він хотів показати зв'язок, да, нинішньої французької влади з тодішньої французької влади з історичними, важливими історичними постатями, великими людьми нації. Ну і, звісно, показати зв'язок з історією. Да? Тобто, фактично, цим своїм жестом він вже продемонстрував, ну, те, що Франція от буде активно реалізовувати історичну політику і активно впливати на всі ці речі. Ну, а далі більше. Да? Зверніть увагу на цю світлину, вона праворуч, да, знаходиться. Я думаю, що багато хто із вас її бачив. Вона, напевно, така ж популярна, як і світлина Віллі Бранта, який стоїть навколішках перед пам'ятникам учасників Варшавського повстання, да, і пам'ятнику, який розташований колишньому єврейському гетто у Варшаві. Да. Ця світлина, вона дуже важлива. Це якраз події 1984 року, урочистості пов'язані, ну, як ви зрозуміли, черговою річницею початку Першої світової війни. На ці урочистості до Франції прибув Гельмут Коль, тодішній канцлер Німеччини. Ви знаєте, що Гельмут Коль був, він історик за фахом, да? І ви знаєте, що так само у Німеччині, ну, представник неоконсерватизму, а загалом неоконсерватор, я про це вам колись розповідав в цій аудиторії, що вони завжди, ну, намагалися активізувати історичну політику і намагалися піднести патріотичний дух на нації, ну, нації, які вони очолювали. Да? І Гельмут Коль в даному випадку не був виключенням. Саме він багато в чому спровокував ту велику дискусію істориків у Німеччині, намагався трішки скоригувати політику пам'яті в Німеччині, але все-таки в заслугу Гельмута Коля можна поставити те, що він послідовно, ну, разом з Мітераном, да, от вони йшли один одному на зустріч, і фактично Франція і Німеччина йшли один одному на зустріч, в плані от переосмислення минулого, пов'язаного спадщини, пов'язаної з Першою світовою війною. Да. Тоді вони зустрілися в Вердені, взялися так просто за руки, да, от, перед могилою, загиблим солдатам. Знаєте, що там під час Першої світової війни загинуло близько 800 тисяч
солдатів з різних сторін, тобто і німців, і французів. Ну і скажу, що ця світлина вона була розміщена у спільному підручнику, який був написаний німцями, німецькими і французькими істориками. І як за цим підручником навчалися відповідно французькі і німецькі школяри. Ця світлина символізувала примирення двох націй. Двох націй, які зіткнулися між собою під час Першої світової війни, в їхньому прагненні, да, там, реваншу, там, прагненні розширити там свої території там, і так далі. Ну і фактично ця світлина символізувала, так би мовити, примирення. Ви знаєте, що на той час уже повним ходом почалася європейська інтеграція, поступово вона відбувалася, і ядром цієї інтеграції, звісно, була Франція і Федеративна Республіка Німеччина. Це примирення воно було дуже важливе для Європи, адже це ну, було ядро да, от, Європейського Союзу. Зараз ці дві країни продовжують складати ядро сучасного Європейського Союзу. Ну, а за часів Франсуа Мітерана, за часів його президентства, відбулося ще кілька дуже важливих подій, історичних подій, які, звісно, призвели до кореляції, до змін політики пам'яті і колективної свідомості, колективної пам'яті французів про Другу світову війну. Ну і скажу, що саме в цей період от з'явилися дві важливі книжки Анрі Руссо і Еріка Конана. Перша називалася «Синдром Віши» з 1944 року до наших днів. Вона була написана 87-го року. Я хочу підкреслити, що ця книжка вона була присвячена в тому числі французькому суспільству от 80-х років. Тобто, як французи сприймали режим Віши от станом на той час. Тобто, книжка була дуже важлива і вже була присвячена, можна сказати, не тільки вивченню феномену вішиського режиму, а і спадщини його, да? Тобто те, як ця спадщина впливала на колективну пам'ять, як вона відбилася в колективній пам'яті французів. Ну і друга книжка – це «Віши. Минуле, яке не проходить». Це книжка 94-го року. Це вже, поява цих книжок відкрили, відкрили дорогу таким публічним важливим дискусіям у французькому суспільстві, серед громадськості. Ну і скажу, що, ну, звісно, це було дуже, поява цих книжок, підкреслюю, що написані були ці книжки вже французами, да, тобто не іноземцями, це вже не були перекладені книжки. І вони відіграли дуже важливу роль у подальшій трансформації політики пам'яті у Франції. Ну, і фактично це все відбувалося синхронно з початком судових процесів у Франції, в активізації цих судових процесів. От я цього пана вже згадував, це Клаус Барбі, а Ніколаус Барб'є. Він же Клаус Альтман. Це німецький нацистський військовий злочинець, це Другої світової війни. Відомий як колишній начальник відділення Гестапо. Він перебував у Ліоні. І його ще називали Ліонський м'ясник. Да, цікаво, що у Франції він був заочно тричі засуджений з 47-го, 52-го, 54-го роках. Ну і скажу, що на завершальному акорді Другої світової війни він зумів перебратися у Латинську Америку, в Болівію. Ну, ви знаєте, що не один він да, там перебував, я вже згадував цю всю історію да, з Латинською Америкою. І, наприклад, коли я розповідав про справу Ейхмана у Федеративній Республіці Німеччині, так само згадував. От цікаво, що в 83-му році до влади в Болівії прийшов Ернан Суасо, і він якраз саме за його правління фактично було прийнято рішення в Болівії видати французькій владі Клауса Альтмана. Ну і фактично Франція він постав перед судом за звинуваченням у злочинах проти людства. Цей судовий процес він розпочався 11 травня 1987 року. Ну і він був дуже важливим для французького суспільства, адже він привернув увагу французів до цієї події. Фактично на цьому суді постала величезна кількість різних фактів, які свідчили про ті жахіття Другої світової війни, жахіття режиму, який на території Франції під час Другої світової війни існував.
Ну і звісно, за цими подіями слідкували не тільки французи, а фактично увесь світ. Ця подія, звісно, ну, можемо сказати, от по-різному її сприймали. Да? Були люди, які відкрито підтримували людину, яку судили. Да? Наприклад, банкір Франсуа Жено, він якраз фінансував захист, да? Тобто він відкрито підтримував. Це відомий швейцарський банкір, який заперечував Голокост. На процесі також постало питання про колабораціонізм. Співучасність французів і французьких правлячих кіл з нацистським режимом і, звісно, про причетність французів до Голокосту. Да? Ну і, звісно, цікаво, що французьке суспільство дуже по-різному реагувало на ці події. З одного боку, можемо констатувати сплеск антисемітизму у Франції в цей період. З іншого боку, звісно, французи дізналися про жахіття, ті, які відбувалися за часів Другої світової війни у Франції. І 4 липня 1987 року Барбі було засуджено, зрештою, до довічного ув'язнення. І саме перебуваючи у в'язниці у Ліоні в 1991 році, він помирає. Да, він помирає. Ну, повторююсь, важливість оцих судових процесів публічних, загалом для переосмислення історії, вона колосальна. Я розповідав це в контексті Німеччини. Ці суди, вони були публічні, підкреслюю, вони дуже активно висвітлювалися. Більше того, потім їх почали транслювати активно по BBC, привертати увагу громадськості до цієї події. Тобто колосальне значення мала ця подія. Більше того, я Поля Тюв'є вже згадував. Да? Нагадаю, що цього діяча, да, часів Другої світової війни, помилував свого часу своїм указом, своїм розпорядженням Помпіду, да, президент Помпіду. У 1994 році він таки був засуджений французьким судом, так само до довічного ув'язнення за участь у стратах у євреїв. Да. Фактично ці публічні суди продовжувалися, і їх важливість була колосальною. Загалом, фактично ці судові процеси, вони відбувалися синхронно з появою у французькому політичному просторі такого дуже цікавого явища, як меморіальні закони. Нагадаю, що це явище, ну, не суто французьке, да, в принципі, таке явище спочатку з'явилося в Федеративній Республіці Німеччина ще в середині 80-х років. Я розповідав вам про цей меморіальний закон, брехня про Освенцим, да, цей перший меморіальний закон на теренах Німеччини. От саме в 1990 році у Франції з'являється перший меморіальний закон, який починає регулювати політику пам'яті, історичну політику у Франції. Звісно, він стосувався Голокосту. Можете побачити. Називався він закон Гейса. Цікаво, ну, на ім'я автора цього закону, людина, яка ініціювала прийняття цього закону. Цікаво, що це лівий політик, депутат-комуніст. Як ви бачите, в принципі, якогось серйозних протиріч між лівими і правими в плані реалізації історичної політики у Франції, ну, ми спостерігаємо. Да? Тобто і праві ініціювали там перегляд історії, активне переосмислення історії, так само і ліві. І от якраз ліві саме ініціювали прийняття першого меморіального закону. Що передбачав цей закон? Як ви бачите на цьому слайді, він передбачав покарання за заперечення злочинів проти людяності, зокрема геноцидів євреїв під час Другої світової війни. Закон Гейса став першим серед так званих законів пам'яті, які утворили ядро системи, яку Франції потім назвуть політикою пам'яті, або боргом пам'яті, або роботою пам'яті. Да? Тобто це дуже важливе явище. Така своєрідна віха в реалізації історичної політики Франції. Це дуже важлива така подія. Ну, яке вона наслідки мала, зараз будемо з вами розбирати. Скажу відразу, забігаючи наперед, що дуже неодностайне. Да? Ну, а далі побачимо, як далі розгорталися події, які важливі чинники впливали на політику пам'яті Франції і на колективну свідомість французів. Поява ще однієї важливої книжки, яка поставила під сумнів
Ну, от в умовах, коли приймаються такі закони, да, от з'являється оця книжка. Очевидно, що це сколихнуло суспільство, да, ще більше привернуло увагу громадськості до історії. Книга називається «Основні міфи ізраїльської політики», її написав Роже Гараді. Він за цю книжку він був притягнутий до кримінальної відповідальності, тобто його судили. Ну, суд прийшов до висновку про наявність в цій книгі заперечення злочинів нацизму. Його автора було оштрафовано до він змушений був сплатити штраф 120 тисяч франків. Разом з цим цікаво, що на засуджений був також видавець, тобто людина, яка, ну, очолювала видавництво, яка цю книжку опублікувала, це П'єр Гійом. Цікаво, що під час судового розслідування і, верніше, судових засідань відкрито підсудного, да, Гараді підтримала, ну, низка мусульманських країн. Ну і зрозуміло, чому, да, чому так відбувалося. І цікаво, що дружина шейха Об'єднаних Арабських Еміратів пожертвувала велику суму грошей для того, щоб підтримати Гараді. Да, 20 тисяч доларів – це близько 300 тисяч франків. Ну і фактично Гараді вистачило цих коштів, щоб заплатити штраф. Да? Така от цікава річ. Ну, фактично, як ви бачите, ну, всі ці речі, вони французів, так би мовити, ну, якщо не розколювали, то принаймні призводили до серйозних таких обговорень і серйозних дискусій у французькому суспільстві. Ну, а далі до влади у Франції приходить новий президент. Я думаю, що відома вам фігура, це Жак Ширак. Чому особливість цього політика? Ви знаєте, що Жак Ширак, він навчався в Америці, так? Очевидно, що на нього дуже серйозно, ну, вплинула, ну, американське політичне середовище, да? Тобто він, очевидно, за нею спостерігав. Звісно, напевно, він знав щось і про політику пам'яті американську. Да? Ну, цікаво подивитися, от як ця людина от бачила історичну політику, які зміни відбулися у Франції за його правління. Скажу відразу, що можемо констатувати серйозні зміни, да, в цей період. І цей період дуже важливий для розуміння французької моделі політики пам'яті. Цікаво, що якщо той же самий Деголь або Мітеран вважали, що республіка не несе ніякої відповідальності за злочини, які були скоєні там вішистським режимом, або французами, які були колаборантами окупаційної влади, німецької окупаційної влади, то Жак Ширак у своїй промові, відомій промові, 16 листопада 1995 року відкрито сказав, що французи мають нести відповідальність за всі ці речі. Він був перший президент, який це відкрито сказав. Да, відкрито сказав і підкреслив. Да. Фактично він закликав французів до каяття за всі ці речі. Тобто, фактично, дуже схожа політика, да, у Франції щодо цих речей, як і у Німеччині. Да? Тобто, згадаємо, що в цей період німці каялись, продовжували каятись за Голокост. І це вони робили фактично ще з початку 40-х років, ну, якщо бути точніше, що все-таки з початку 50-х років минулого століття. Да? От французи лише до цього каяття за Голокост долучилися лише, ну, відкрито, да, із подачі влади якраз з середини 90-х років. Хоча про відповідальність французів за Голокост говорили раніше, але тепер влада вже відкрито про це заявила. Ну, цікаво, що в період Жака Ширака в французькому суспільстві відбуваються такі дуже цікаві речі, переосмислення історії. От наведу кілька таких важливих речей, у яких вже пов'язані не з Другою світовою війною, а з тією ж самою Великою французькою революцією. Не знаю, чи відомо вам чи ні, про цей пам'ятник, який був якраз збудований у Франції в період правління Жака Ширака, якраз в 90-ті роки минулого століття, у провінції Вандея. Фактично, цей пам'ятник присвячений жертвам Великої французької революції. Ну, знаєте, що в Франції були люди, які не підтримували Велику французьку революцію і втручалися, да, новій владі. Фактично, в 1793 році саме тут армією революційною було вбито місцевих жителів, які відкрито втручалися і не підтримували революцію. Такий пам'ятник був присвячений саме жертвам цієї революційної
армії. До того у французькому суспільстві, ну, в цілому можемо констатувати в цей період певний консенсус щодо Великої французької революції. Всі французи, там переважна більшість французів, пройшло вже досталь часу після Великої французької революції. Ця подія радше вже об'єднувала французів, да, ніж роз'єднувала їх. І французи, в принципі, більшості своїй розуміли цю подію як таку, що дала Франції дорогу до демократії, побудові нової країни, розвитку її на нових началах і так далі, і тому подібне. В цілому був, як я казав, такий консенсус, але, як ви бачите, не все так одностайно було. Далі, саме в 1998 році почався ще один дуже важливий суд. Да, якраз він був на лаві підсудних постав Маріс Папон. В чому феномен цієї людини? Да, от, ну, я вже згадував кілька таких людей, які були колаборантами там нацистів або людей, які підтримували нацистів під час Другої світової війни. Цікаво, що Папон, він цілком нормально робив політичну кар'єру за часів попередніх президентів. Да, він дослужився до серйозних посад. Він прекрасно служив поліції Парижу, да, під час Шарля де Голля. Він навіть був нагороджений хрестом почесного легіону, тобто це дуже висока французька нагорода. Ну, крім того, ну, звісно, він користувався почестями усілякими. Цікаво, що він свого часу розганяв у Парижі демонстрацію прихильників алжирського визвольного руху. Ну, і скажу, що от якраз все більше і більше про його участь в колаборації почали говорити саме в період правління Жака Ширака. Але й до цього були відомі факти про те, що все-таки він мав відношення до цих всіх речей. 1978 року, по-моєму, навіть став міністром бюджету в ліберально-консервативному уряді Дестена. Ну, але його кар'єра закінчилась 1981 року з приходом до влади лівого уряду і президента, нагадаю, Франсуа Мітерана. Тобто, ну, на першому етапі правління Франсуа Мітерана там була більшість у президента, і фактично тоді був і лівий уряд при владі. Хоча на другому етапі Франсуа Мітеран не мав більшості у парламенті, і він змушений був миритися і, ну, якось співпрацювати з правим урядом. От така цікава річ. Ну, і цікаво, що до того ж року у Бордо почалися перші процеси у зв'язку з його участю у депортації євреїв в 1942-1944 роках. І він якраз був звинувачений у злочинах проти людяності і засуджений був до 10 років ув'язнення з позбавленням громадських прав. І знову цей важливий судовий процес, знову публічний. І цікаво, що, ну, історія така дуже непересічна. Да? Тобто фактично цим судовий процес, він став під сумнів оту політику, яку реалізовували попередні президенти, попередні уряди французькі. Виявляється, що дуже багато людей, які співпрацювали з нацистським режимом, нормально існували у тих нових умовах після Другої світової війни і робили прекрасну політичну кар'єру. Ну і, звісно, підкреслюю, да, продовжувалися ці публічні суди, вони привертали увагу громадськості і, звісно, призводили до переосмислення минулого, свого минулого французам. Ще одна дуже важлива річ, це так само період правління Жака Ширака. Ви знаєте, що французи в цей період активно обговорювали питання про визнання геноциду вірмен під час Першої світової війни, який, ви знаєте, чинила тоді турецька влада. Ну і це відбулося, знаєте, 1915 року. Цікаво, що з першої спроби, ну, французькій владі от визнати геноцид вірмен, ну, не вдалося. Да? Нижня палата парламенту Франції проголосувала за це рішення, але Сенат тоді відмовився, да, от, ратифікувати цей відповідний закон. Ну, вважається, що в ситуацію, там, ви знаєте, що в ситуації цій втручалася активно Турція своєю політикою, заважаючи прийняття відповідного закону. Скажу відразу, забігаючи наперед, що лише 2012 року французи офіційно, тобто ратифікують, да, цей закон, визнають факт геноциду вірменського населення під час Першої світової війни.
Фактично, ну, визнання такого геноциду було цілком логічним. Да? На той час фактично французьке суспільство активно обговорювало Голокост і навіть готове було каятись за Голокост. І фактично от визнання геноциду вірмен, воно було цілком, ну, ці всі явища, вони були між собою цілком пов'язані. Ну, а далі? Далі французька влада ініціювала ще один меморіальний закон. Це дуже важлива подія, яка дуже серйозно розколола французьке суспільство, і вона включила в обговорення французької політики пам'яті, активно включила істориків. Це дуже важливо. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній лекції є історики. Я думаю, що цей сюжет їх обов'язково зацікавить. Да, от як історик має сприймати меморіальні закони, як у Франції ці меморіальні закони сприймали історики. Да, цей сюжет, ну, дуже цікавий. От якраз цей період почали обговорювати так званий закон Табіра, прошу пробачити мене, на честь депутата-соціаліста від французької Гвінеї. Він, цей закон був прийнятий 21 травня 2001 року. І він якраз визнає рабство і работоргівлю злочином проти людяності. Цей закон був прийнятий суспільством абсолютно нормально. Да? Він безпосередньо стосувався якраз регуляції, да, от, в тому числі оці політики пам'яті, колективної пам'яті. І суспільство, як таке, він не скалихнув. Але як далі відбувалися події? Як далі суспільство французьке реагувало на ці меморіальні закони? Ну, про це трішки нижче. Ви знаєте, що саме Франція була, ви знаєте, що Франція була, ну, причесна до реалізації цього проєкту. Ви дивилися, я думаю, точно цей фільм. Це фільм «Піаніст». Чому він важливий, цей фільм? Я думаю, що більшість із вас пам'ятають його і бачили, да, що в цьому фільмі відкрито говорили про, ну, про Голокост. Да? Ну, але це фактично основна тема, але там були речі, які, ну, так би мовити, були пов'язані з Голокостом, але наскільки очевидні, але дуже важливі. Ну, по-перше, в цьому фільмі відкрито йдеться про те, що євреї були колаборантами. Да, це питання дуже важливе і дуже болюче для Ізраїля, да, і для багатьох європейських країн. Ви знаєте, що Ізраїль, ну, в своїй історичній політиці, ну, він не визнає цих фактів. Там відкрито говорилося про антисемітизм, наприклад, поляків, да, що теж дуже важливо. Ці всі речі постали так само перед французьким суспільством, і французи його обговорювали. Поява цього фільму, ну, ви знаєте, що вона була дуже важлива не тільки для Франції, а в цілому для інших країн європейських і багатьох загалом, да, світової спільноти. І ці всі питання, вони, як так би мовити, активізувалися. В 2006 році, скажу, що, да, от на французьких каналах активно почали транслюватися оті судові процеси, які відбувалися раніше, про які я вже вам розповідав. Да? Фактично, ці всі речі були спрямовані на те, щоб, ну, у свідомості французів закріпилися, да, ці факти, пов'язані з Голокостом, пов'язані з колаборацією французів. Ну і відповідно, як ви бачите, безпосередньо французька влада мала відношення до того, щоб активізувати політику пам'яті от в цьому напряму. Ще одна дуже важлива тема, яка постала за часів правління Жака Ширака, це, звісно, проблема пов'язана з сприйняттям колоніального минулого Франції. Я вже згадував кілька разів Алжир, да, і згадував про те, наскільки ця проблема була болюча для французького суспільства, як вона розколола французьке суспільство. Зрештою, цікаво подивитися, як французьке суспільство реагувало на ці події після того, як прийшов вже певний час після війни в Алжирі. І, ну і як, звісно, французька влада от фактично от намагалася
формувати у суспільства французького певне уявлення про ці події. Скажу, що от саме в період правління Жака Ширака французи, які повернулися з Алжира після того, як почалась війна на територію Франції, да, ну і фактично нащадки, да, от тих людей ініціювали прийняття дуже важливого і цікавого закону. Цікавого закону, який фактично, ну, до речі, він був фактично очевидно, да, що він був внесений якраз лобістами, тобто ностальгуючими за отим французьким колоніалізмом, яка цей закон якраз засвідчив наступне, да, щоб на шкільних уроках вчителі історії підкреслювали позитивну роль французької присутності у Північній Африці, тобто у колоніях. Тобто оця цивілізаторська місія Франції, яка дозволила багатьом народам, в тому числі африканського континенту, ну не тільки африканського континенту, да, зробити дуже значний крок до цивілізації. Да? Тобто підкреслювалось велике значення цивілізаторської місії Франції от, в історії цих народів. Звісно, ця ситуація вона сколикнула знову таки французьку громадськість. Ну, по-перше, я вже казав, що починають реагувати на подібного роду закони історики, да? Які все більше і більше критикують його. Звісно, і вчителі історії виступили, багато вчителів історії виступили проти нього. Ну, фактично, все більше і більше історики почали говорити про те, що такі закони, меморіальні закони, вони не гідні демократичної держави. На багатьох ліберальних газетах Франції почали друкуватися відкриті листи, листи протесту проти подібного роду законів. І цікаво, ну, звісно, і алжирська влада виступала проти подібного роду практик, засудивши, да, от дії французьких парламентарів і прийняття відповідного закону. В тому числі, да, от до засудження подібного роду практик долучився тодішній президент Алжиру Бутефліка, який в промові своїй з нагоди 60-річчя різанини у Сетіфі, ну, так в містах алжирських, да, ви знаєте, що там постраждало дуже багато місцевих жителів, просто мирного населення, фактично засудив подібного роду практики французької влади. Ну і фактично всі ці події, вони відбувалися паралельно з загостренням соціальних проблем у Франції. Ви знаєте, що саме в ті часи активізувалися акції протесту. Ну, по-перше, ну, іммігрантів, да, молодих людей, які якраз в цей період, ви знаєте, палили автомобілі, да, палили громадські будівлі. Фактично, оця вся ситуація, вона дуже серйозно загострила внутріполітичні, порушила оцей консенсус внутрішньополітичний у Франції. І тут уже фактично треба було втручатися центральній владі, якось реагувати на всі ці події. Цікаво, що в 1905 році якраз було створена спеціальна парламентська комісія, яка мала визначитися, оцінити якось дії парламенту в галузі пам'яті і історії. Ну, фактично, після того, як впродовж року був чинний цей закон, який, нагадаю, да, от, хотів закріпити позитивну роль Франції у країнах Північної Америки, да, от колоніальну роль і позитивний вплив, цивілізаторський вплив Франції, він фактично був відкликаний. Ну, велику роль в цих процесах, звісно, відіграв сам Жак Ширак. По-перше, він оголосив 10 травня днем скасування рабства. Він заявив наступне, от цитата його, да, от велич країни полягає в тому, щоб прийняти всю свою історію цілком. З її славними сторінками, а також з її тіньовими сторонами. Наша історія – це історія великої нації. Ми дивимося на неї з гордістю, ми не бачимо її такою, яка вона є. Ну, як ви бачите, що саме за часів Жака Ширака відбувається така кардинальна переосмислення політики пам'яті Франції. Можемо сказати, що, в принципі, Жак Ширак ставився до цієї політики
ну, більш ліберальна, ніж його попередники. Ну, не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що, як я вже казав, що він навчався у Сполучених Штатах Америки. Можливо, якось вплинула на нього та політика, яку реалізовували політика, історичну політику США, яку реалізовувала в той період, коли він там навчався. Можливо, і так. Да? Ну, а далі ви знаєте, що черговий період в політиці пам'яті Франції наступив. Він якраз синхронно розпочався з приходом до влади цього пана. Це Ніколя Саркозі. Я думаю, що вам відома постать. І от якраз можемо констатувати, що ще під час своєї передвиборчої кампанії Ніколя Саркозі відкрито говорив про важливість історії у реалізації політики, да, от французької. Він фактично вже під час своєї передвиборчої кампанії декларував свою готовність активізувати історичну політику і задекларував певні напрями, які він намагався реалізувати. Ну, по-перше, він казав, що це дуже важлива річ в плані формування національної ідентичності французів. Ну, і ви знаєте, як суперник Ширака, він хотів подолати таке самозаперечення і тенденцію до систематичного жалю. Ну, і він так само намагався відновити цінність опору, тобто ті підвалини, на яких будувалась політика пам'яті Франції відразу після Другої світової війни, за часів Шарля де Голля. Ну, фактично, теза цієї політики полягала у наступному. Ну, Франції не можна дорікати у співучасті у злочинах Другої світової війни, в тому числі і в Голокості. Хоча на той час фактів, які це доводили і ілюстрували, було вдосталь. Ну і саме коли Саркозі прийшов до влади, історична політика французької влади дуже серйозно активізувалася. Да? Після його вступу на посаду, це відбулося 2007 року, новообраний президент своїм декретом, спеціальним декретом, як ви бачите, наказав, щоб щорічно 22 жовтня в усіх середніх школах країни зачитувався лист 11-річного учасника опору Гі Моке. Ну, я не знаю, чи відомо вам цей факт, чи ні, але ця подія, ну, так само сколихнула французьку громадськість. Далеко не всі готові були підтримати цю ініціативу президента. Ну, знаєте, що ну, хто такий, я забув сказати, Гі Моке? Це хлопець, який був розстріляний 1941 року німецькими солдатами. Ну і цей хлопець мав служити, так би мовити, прикладом мужності і самовідданості, патріотизму для молоді тодішньої французької. Ну і в лютому 2008 року Саркозі наказав, щоб кожен учень французької школи взяв шефство над пам'яттю одного з 11 тисяч депортованих євреїв з Франції, знав історію якоїсь однієї дитини і мав можливість, так би мовити, розповісти цю історію, донести ці факти до своїх однокласників, да, ну і до громадськості французької. Ну і фактично можемо констатувати, що, як ви бачите, кілька напрямів політики пам'яті Саркозі відразу активізував. З одного боку, ну, він послідовно доводив про те, що не можна дорікати французів в цих злочинах Другої світової війни. А з іншого боку, як ви бачите, ну, відбуваються такі абсолютно протилежні речі. Да? Абсолютно протилежні речі. Тобто, навпаки, активізується от такі от, активізується обговорення всіх цих речей французьким суспільством. Цікаво, що дуже неодностайно сприйняли всі ці речі французькі історики. Ну, відразу, звісно, знайшлися історики, які готові були це підтримувати. Ну, загалом, всіх істориків можна розділити на дві категорії. Ті, які ну, підтримують владу або займаються історичною політикою. І це радше ну, чиновники або політики, да? Ну і історики-дослідники. Ну, це, на мою думку, справжні історики, які шукають правду. Да? Які шукають правду. Ну і от якраз знайшлися, звісно, відразу історики, які підтримали ініціативи Саркозі. Наприклад, Макс Гало, це член Французької академії, дуже відомий історик, дуже поважний історик. Ну і от зачитаю, да, от його тезу, якраз його рефлексію, да, от з приводу тих всіх партій. Після закінчення періоду, який розпочався з промови Ширака, нагадаю, що це була дуже важлива подія 95-го року, про співучасть французької держави у переслідуваннях євреїв, необхідно
відновити рівновагу. Ми не можемо зберігати з цього часу тільки віші і виключно опір. Франція була також і нацією опору. Да? Ну і фактично він говорив про те, що все-таки Франція має, ну, повернутися до цих героїчних сторінок руху опору, більше акцент робити на цьому, аби не розхитувати, да, ситуацію, не розколювати суспільство, а навпаки, тобто шукати такі своєрідні скрепи, да, таке модне слово, а опор це якраз було тією скрепою, яке могла об'єднати, да, французьке суспільство. Ну, скажу, що саме за Саркозі було створено навіть спеціальне міністерство, яке в тому числі брало участь в реалізації історичної політики. Як ви бачите, це Міністерство національної ідентичності і міграції, да, яка якраз вивчала ці проблеми. Ну, чому от, наразі от стали актуальними подібного роду речі? Тому що у французькому суспільстві значний відсоток був іммігрантів, тобто людей, яких треба було якось ну, адаптувати до нового середовища, да, і фактично, як ви бачите, от міністерство поєднувало оці функції, дві різні, на перший погляд, функції. Ну, і цікаво подивитися, як реагували на цю історичну політику історики. Я вже згадував П'єра Нора і його важливість в тому, що цікавість до студій пам'яті була відновлена наприкінці 70-х, в середині 80-х років, про його важливі книжки. Саме, от, як, саме дуже важливо подивитися також на його реакцію на цю історичну політику, яку започаткував Ніколя Саркозі. Саме 2008 року він написав свій славнозвісний лист. Він війшов в історію під назвою «Заклик з Блуа». До речі, цей лист було підписано багатьма видними істориками, не тільки французами, а й представниками інших держав, де якраз у цьому листі йшлося про те, що вільна держава і демократична держава не може дозволити собі впливати на історію шляхом меморіальних законів, обмежувати свободу істориків. Він послідовно відстоював тезу про те, що історію треба залишити історикам. І саме історики мають визначити дати оцінку історичним процесам, об'єктивну оцінку історичним процесам, максимально об'єктивну оцінку історичним процесам. Ну і якраз саме політики, політики мали піклуватися про колективну пам'ять, але в ніякому разі не повинні інституціоналізувати від імені держави її. Да? Тобто, фактично, П'єр Нора дуже критично поставився до цих практик і засудив їх. Ну, скажу, що, звісно, знайшлися люди, які почали критикувати П'єра Нора. Це очевидно, да? Я казав, що історики, багато істориків схильні підтримувати владу, да? В їх там ініціативах, в тому числі, пов'язаних з меморіальними законами, це цілком природно. Але, тим не менш, цей заклик Блуа, він не залишився, ну, непочутим. Да? І він все-таки вплинув, дуже серйозно вплинув на подальшу історичну політику. Ну, на цій світлині якраз представлений президент національних зборів Бернар Акуає. Він якраз дуже важливу роль відіграв в тому, що оця практика прийняття у Франції меморіальних законів, вона все-таки зійшла на нівець. Да? Ну, по-перше, саме з його ініціативи, ну, звісно, після обговорення у відповідній інституції, було прийнято рішення фактично про те, що держава може видавати спеціальні розпорядження, які при цьому не мають юридичної сили, і таким, які стосуються безпосередньо історичної політики. Ну, ні в якому, ну, а цю практику прийняття меморіальних законів було вирішено призупинити. Да? Тобто, фактично, оцей заклик з Блуа, він мав дуже важливі наслідки для політики пам'яті Франції. Загалом можемо сказати, що якби от період там Жака Ширака, період Саркозі, ми чітко простежили якби боротьбу між собою двох концепцій. Да? Тобто концепція впливу на історичні активного впливу держави на колективну пам'ять французів, ну і відповідно прибічників більш ліберальної концепції. Ну, в принципі, такою більш автором цієї більш ліберальної концепції можемо вважати, ну, Жака Ширака. Да? Ну, але, як ви бачите, політика пам'яті Саркозі активно критикувалася.
І разом із тим можемо сказати, що французьке суспільство ініціювало дуже багато важливих європейських ініціатив в цей період. Ну, саме Франція ініціювала оцей проєкт, дуже важливий, це якраз 2014 рік, це чергова річниця початку Першої світової війни. Я вже розповідав, що якраз за часів Франсуа Мітерана відбулось дуже кардинальне переосмислення ролі Франції під часів Другої світової війни. Франція взяла курс на примирення з країнами, з якими вона воювала під час Першої світової війни. І далі цей проєкт, він був націлений на те, щоб сформувати у свідомості європейців, ну, уявлення про, ну, про цю трагедію як загальноєвропейську і досягти цього усвідомлення того, що це не можна повторити. Що це не можна повторити. Цей проєкт називався «Сараєво – серце Європи». І якраз основна його теза полягала у наступному. Ми зробили висновок цієї війни. Національний егоїзм не повинен панувати в світі. Ну і фактично, звісно, ми не можемо повторити отих практик, які відбувалися за часів першої світової війни. Таким чином, ми можемо констатувати, що Франція, вона активно впливала і на реалізацію загальноєвропейських практик історичної політики, і важливу роль відіграла от в реалізації оцих проєктів загальноєвропейських, націлених на формування усвідомлення європейських оцих цінностей. Таким чином можемо констатувати, що французька політика пам'яті, вона дуже цікава сама по собі. Звісно, вона була визначена тими обставинами, в які потрапила Франція під час, ну, упродовж своєї історії, там, упродовж 19 століття, початку 20 століття і, звісно, після Другої світової війни. Ця політика була націлена на те, щоб вирішити, ну, певні проблеми французького суспільства. Наскільки вдало французи це зробили, ну, не знаю, чи вдасться вам зробити цей висновок. Я думаю, що в кожного із вас сформувалось певне уявлення про ці речі. Наскільки вдалою ця політика? Ну, питання доволі спірне. З іншого боку, можемо сказати, що французька модель політики пам'яті, вона сама по собі дуже цікава. Ну, і багато в чому успішна. Да? Саме вона допомогла французам вирішити важливі проблеми, які постали перед ними. Наскільки вона актуальна для сучасної України? Ну, давайте я про це говорити не буду, давайте це все обговоримо, ну, просто от після лекції, да, от безпосередньо на дискусії, чи як це, на обговоренні. Да? От є така пропозиція. Ну, а я на цьому завершую свою лекцію. Дякую вам за увагу. Власне, да, давайте обговоримо питання, починаємо, Сергій. Власне, тому що моє питання буде стосуватися власне судових процесів 80-х-90-х років і за такому активному і публіцистичній, і такій псевдонаукової діяльності з істориків щодо заперечення Голокосту, бо от чому, мабуть, найбільше дослідників, мабуть, одна з найбільших за походженням країни саме з Франції, дослідників, які заперечували Голокост, чому я не можу це сказати, тому що ну, наприклад, в Вікіпедії в 2011-2012 роках була ціла битва за статті про Голокост, за заперечення Голокосту. І в результаті цієї битви, ці статті, ну, набули більш-менш якісного вигляду, саме підкріплені верифікацією на відповідні покликання в джерелах. Чому така ситуація, на вашу думку, виникла? Якщо ми не беремо там, чи інші країни? Да, знову ж таки, це така моя особиста думка. Да? Ну і звісно, яка в певній мірі буде спиратися на певні факти. Да? Ну, по-перше, якщо ми порівняємо, наприклад, ситуацію, як я казав, що я колись цій аудиторії виголосив лекцію, присвячено політиці пам'яті Федеративній Республіки Німеччини. Да?
Якщо от, мені відразу напрошується таке порівняння, да, от, після того, як ви задали це питання. От німці взялися переосмислювати своє минуле щодо Другої світової війни відразу, да, що називається по гарячим слідам. Ці судові процеси, ну, починаючи з Нюрнберзького трибуналу, нагадаю, да, вони почалися фактично відразу після Другої світової війни. Французи з цим процесом затягнули. Я думаю, що у вас ви це бачили. Да? Фактично це було очевидно. Під час управління Деголя, це було Помпіду, да, в принципі, Дестена, да, фактично в цьому напряму мало що робилося, фактично нічого не робилося. Да? Ну і багато хто із колаборантів просто продовжували робити політичні кар'єри. Я про це вам розповідав. І фактично в силу цих всіх обставин, ну, відкладення, да, от вирішення цього питання, французька громадськість якраз породила таку ситуацію. Тобто, да, от, розколола істориків, розколола суспільство, і коли почалося це активне обговорення, у Франції були такі от полярні думки. Це моя точка зору, ну, повторюсь, можливо, у вас склалося якесь інше враження щодо цієї ситуації. Ну, то, наприклад, в мене склалося таке враження, що просто коли країна відчуває певну провину, вона буде якось, ну, може, от саме це викликало заперечення, тому що я коли слухала лекцію, я подумала, що образ нескореної Франції в літературі у світовій взагалі-то описав англієць. Це оповідання Моема «Нескорена», якщо ви знаєте. Да. І от саме це дивно, що це не французьке оповідання, а англійського автора. А самі французи, наскільки вони, власне, ну це теж цікавий такий момент, хоча я пам'ятаю там і французькі детективи вже після воєння, які, власне, поверталися до теми рухового. Тобто все ж вони відчувають певно свою провину за Холокост. І ще коли я слухала цю лекцію, я подумала про те, що Україна, ми якраз в плані історичної пам'яті не найнещасніша країна. Нам намагаються нав'язати почуття провини, але в нас контроверсійних таких моментів в історії набагато менше, тому що ми не були ані імперією, ані ми не були таким народом, який поневолював сусідів. Власне, єдина така сторінка, за яку ми можемо відчувати провину, це епізоди Другої світової, зокрема там Волинська Різанина. Але загалом ми не були загарбниками, і нам, наприклад, простіше переосмислювати свою історію, ніж народам, які мали великі колонії. По-перше, дякую вам за чудову лекцію. Зрозуміло, надихати речі на гарну рефлексію стосовно цього питання. У мене таке якраз питання взагалі. П'єр Нора, як відомо, його праці про місця пам'яті, вони зробили великий резонанс у французькому суспільстві. І, звісно, він у багатьох своїх, особливо у третій книзі про місця пам'яті, він згадав також і про події, які відбувалися раніше революції, кінця 18 століття. В тому числі він описав про Жанну Д'Арк, яку згадували як про матір французької нації. У мене виникає таке питання. Стосовно подій, які відбувалися раніше, місць пам'яті, наприклад, ту ж саму битву при Бувіньї 1214 рік, які всі французи називають першою перемогою, Варфоломіївську ніч, або також інші події, що відбувалися до кінця давнього режиму, як, наприклад, французи зараз відносяться? Позитивно чи негативно? Або можуть виникати інші оцінки даних? Так, дякую, звісно, вам за таке питання, дуже важливе. Справді, це, напевно, очевидний недолік моєї лекції, тому що я почав, ви знаєте, з Великої французької революції. Загалом, якщо ми проаналізуємо дослідники, які вивчають історичну політику і політику пам'яті, ви побачите, що більшість з них сходяться в думці, що от початком цих практик можна вважати саме 19 століття. Чому 19 століття? Бо це епоха політичної включеності, да, от, все більшої і більшої включеності в політичні процеси широких верст населення. Да, це епоха формування політичних націй, масової політики і так далі, тому подібне. Саме тому от важливість історичної політики була очевидною, да, щоб консолідувати суспільство, щоб сформувати от, в свідомості
тих же самих французів, да, що ми от є частиною чогось такого нового спільного. Абсолютно праві, що ці події так само дуже важливі для французів, та ж сама Жанна, і до цього часу вона залишається. Але чому я їх не розглядав як контроверсійні? Очевидно, що Варфоломіївська ніч – це контроверсійна подія, яка справді, можливо, і зараз може розколоти французьке суспільство, да, можемо так сказати. Але чому наразі вони такі актуальні? Тому що фактично, ну, по-перше, історичне віддалення. Да? Тобто Перша світова війна, там Друга світова війна, вони почали обговорюватися, активно обговорювалися, ну, що називається, по гарячим там слідам. Да? Що стосується тих історичних подій, ну, вони, ну, не мають такого резонансу, але, ну, це не означає, що вони, що їх не треба обговорювати. Знаєте, що в французькій історіографії безліч різних робіт, які по-різному дивляться на ці події, звісно, по-різному їх інтерпретують. Важливо, щоб Франція, звісно, ну, продовжувала розвиватися як демократична країна, я впевнений, що воно так і буде, і щоб була можливість саме такої публічної, відкритої обговорення всіх історичних подій, без виключення. І саме такий спосіб найлегше знайти правду і істину. Це напевно, те, на чому має будуватися, до якого, на якому має стояти будь-яка історична політика, да, нормальної демократичної країни. Ось, спасибі за лекцію, дуже цікаво. Ви сказали, що у 2008-му чи таких ось роках виник оцей заклик з ДУА, заклик до того, що не можна правовими актами регулювати історичну пам'ять. А тепер як розвивається ситуація? Франції, ну, як я вже сказав, що в Європі. А в Європі в цілому, так? Да? Ну, скажу, що ті закони, про які я вже згадував, да? Які були прийняті у Франції, от я згадував про 95-й рік, да, той важливий закон. У Німеччині трішки раніше, там 85-й рік відповідно, да? Закон про брехню про Освенцим, да? От вони залишаються чинними. Да, вони залишаються чинними, і в багатьох європейських країнах існують меморіальні закони, вони продовжують, ну, регулювати історичну політику і продовжують, ну, визначати, так би мовити, політику пам'яті в відповідних країнах. Чому важливість справді цього заходу з БЛО? Тому що практика прийняття нових законів у Франції призупинилася, да? Такого роду законів. Я вже казав, що було знайдено певний компроміс в французькому суспільстві щодо того, що, ну, ми будемо приймати закони, будуть такі, знаєте, рекомендації відповідно уряду, влади щодо цих всіх процесів. Ну, але закони, які б ставили в рамки там істориків, ставили в рамки суспільства, дослідників або вчителів, ми приймати не будемо. Приблизно такий от компромісний компроміс було знайдено. Така от золота середина. Ну, знаєте, що у нас меморіальні закони так само є, так? Я пропоную, оскільки в нас трошки затягнулася сама лекція, я пропоную, власне, згорнути офіційне обговорення, перейти до неофіційного, до спілкування з чаєм з печивками. І я вам нагадую, да, по-перше, мийте руки, бережіть себе. Да, коронавірус – це в нас зараз наукова подія номер один. Власне, дві групи дослідників заявили, що вони вже майже створили вакцину. Тому, можливо, незабаром одна група з Ізраїлю, тому, можливо, незабаром ми отримаємо вакцину. От. А нагадую вам, що післязавтра день числа Пі, і закликаю всіх відмітити, да, і поїсти смачні круглі пироги, які символізують число Пі. І, власне, якщо нічого такого не трапиться, то в нас наступна лекція – це лекція Ганни Старікової, культуролога, присвячена Міжнародному жіночому дню і боротьбі жінки. Да, ми це розглядаємо не як свято, а як день солідарності жінок і боротьби за гендерну рівність. Ну і, власне, дуже дякую пану Петру за цю лекцію. Я, можна ще кілька слів скажу?
Мені було сьогодні дуже приємно, що тут, по-перше, історики були. Це, чому це дуже важливо? Ну, тому що мені здається, що ця історія з Франції, вона дуже повчальна для істориків. Як історик, ну, яке місце має посісти у суспільстві? Да, це дуже важлива річ. А по-друге, мені дуже приємно, що ну, на своїх лекціях я бачу дуже часто людей, які регулярно приходять. Я дуже цього тішуся, дуже радію, мені дуже приємно. І дуже вам дякую за те, що ви відвідуєте нас. Да, і сподіваюся, що запросите ще, я з задоволенням прийду. Запросимо, а я сподіваюся, що в нас ще будуть перегляди в інтернеті вашої лекції, тому що це цікаво і це важливо. Тобто це лекція. Дякую за увагу. Переходимо до лайкайте і поширюйте нас в інтернеті, тому що це теж важлива частина нашої роботи. Переходимо до неформальної частини. Я сподіваюся, що всі ручки помили, тому скажи ножки.